Енергія – це здатність тіла виконувати роботу. Як ви вже знаєте, енергію умовно поділяють на кінетичну – енергію руху і потенціальну – енергію взаємодії, а також виділяють ще внутрішню енергію – енергію частинок тіла. Внутрішня енергія складається з кінетичної енергії руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії взаємодії цих самих частинок. Як і решта видів енергії, внутрішня вимірюється в джоулях. Внутрішня енергія зростає зі збільшенням температури. Зменшенням температури енергія зменшується до певного значення, після досягнення якого зменшення її вже не відбувається, оскільки атоми і молекули не можуть взагалі не рухатись. Для зміни внутрішньої енергії тіла необхідно або передати тілу, чи забрати в нього певну кількість теплоти, нагріти, охолодити, розплавити, випарувати, чи виконати над тілом роботу, або щоб тіло саме виконало певну роботу над зовнішніми силами. Наприклад, стиснути, подолати сили тертя. Внутрішня енергія сама по собі не перетворюється в механічну енергію.